Близько 40 представників бізнесу, що перемістили виробничі потужності з гарячих точок на Закарпаття, долучилися до зустрічі в Ужгородській міській раді. Вони мали змогу поспілкуватися з експертами і отримати відповіді на питання, які їх хвилюють. Ірина – приватний підприємець з Харкова. Через бойові дії релокувала швейне виробництво в село Великі Геївці. Перевезли сюди все обладнання. Обладнання у нас велике, перевезли за 3 рази. Витратили всі останні кошти на це і зараз намагаємося відновити працю. Найскладніше – знайти робітників, розповідає Ірина. Наразі на підприємстві працює близько 30 людей. Проте виробничі потужності дозволяють надати роботу 100 фахівцям. Більш половини з них – це також внутрішньопереміщені особи. Але зараз, на сьогоднішній день, коли вже окуповані території звільнюють, багато людей повертаються додому, і ми знову залишаємося без працівників. Тобто, саме велика проблема – це працівники. Вирішують проблему через соціальні мережі та месенджери. Дають оголошення про пошук працівників на Фейсбуці, Вайбері та Телеграмі. На зустрічі Ірина почула багато нової та корисної інформації. Зокрема, її зацікавили гранти та нові можливості для розвитку бізнесу. Та на сайті міської ради, я так розумію, можна з працевлаштуванням також працювати. Тобто знаходити співробітників. Будемо намагатися. Станом на сьогодні в Ужгород релокували близько 120 підприємств – від ФОПів до великих товариств. Наш відділ взагалі націлений на різноманітну співпрацю, допомогу релокованому бізнесу. Це можуть бути різні питання – від пошуку приміщень до пошуку проєктантів для установки обладнання. Також питання є з військкоматом. Питання, там, наприклад, про підключення до Закарпаття обленерго. Спектр напрямку роботи широкий. Ми консультуємо, ми допомагаємо зв'язатися з різними громадськими організаціями, з різними там проектними менеджерами, які пишуть грантові заявки для отримання фінансової допомоги. Тому це була така перша установча зустріч, зустріч-знайомство. На зустрічі обговорили ряд питань та надали роз'яснення підприємцям, що перенесли свої виробничі потужності з гарячих точок. І про підключення, і про тарифи за електроенергію. Також найчастіше запити йдуть по приміщенню, про вільні земельні ділянки, куди вони можуть переміститися, по бронюванню працівників. Так, це до нашого Ужгородського територіального центру комплектування. І у нас був Ігор Михайлович Тищук. Він нам розповів, як можна забронювати критичних працівників, як потрібно співпрацювати з військовим комісарем. До обговорення долучились ряд фахівців. Представники «Дія Бізнес» розказали про спектр послуг в рамках допомоги релокованим підприємцям. Ми збираємо від них запит і допомагаємо з підбором приміщення. Ми надаємо податкові та юридичні консультації вже після того, коли людина знайшла місце, вже знає, куди вона хоче релокуватися. Ми допомагаємо в послідовності зрозуміти, як продовжувати вести свою діяльність. Багато кому потрібно до того допомогти прорахувати вартість релокації, допомогти зрозуміти, в який регіон йому варто релокуватися, тобто в який район. Для того, тому що тут потрібно враховувати дуже багато факторів при релокації бізнесу. Це і сировина, і клієнти, тобто і далі продовження ведення своєї діяльності. Також додатково розпочали займатися підбором працівників. Ті підприємці, які релокуються, декому потрібно ще допомогти знайти додаткові кадри для того, аби розпочати вести свою справу. Потім було дуже багато запитів підприємців до нас саме з допомогою щодо логістики. І ми також зробили, вирішили ще зробити разом з нашими партнерами з Нової пошти. Ми зробили таку програму – це релокація підприємців, безоплатна допомога підприємців, тобто в рамках певної суми ми допомагаємо підприємцям перевозити своє обладнання. З початку війни в «Дія Бізнес» провели близько 250 консультацій. Фахівці різних організацій та закладів і надалі продовжують роботу в напрямку допомоги релокованому бізнесу. Такий діалог планують зробити традицією, адже в приватних підприємців є чимало питань стосовно роботи їх бізнесу в нових реаліях.